Багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Такі слова, дорогі брати, читаємо у посланні до євреїв. Ці останні дні – це омріяний багатьма поколеннями вибраного народу час приходу Месії, нашого Господа Ісуса Христа. У ньому об'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. Ми, християни, згадуємо цю доленосну для кожної людини подію, святкуючи з великою радістю Христове Різдво. Радіємо і заохоплюючись Божою любов'ю і добротою до нас, споглядаємо новонароджене дитя, його матір Марію, його земного опікуна Йозефа. Радіємо так, як пастирі, які побачили ангельські хори, що прославляли Божу велич і звіщали людям доброї волі мир і Боже благословіння. Улюблені брати і сестри, з нагоди різдвяних свят прийміть мої щирі вітання і побажання. Нехай Всевишній, преславний Бог, який прийшов у світ як мале дитятко, розсіває темряву наших сердець. Нехай дасть нам істинну віру, міцну надію, безмежну любов, щоб ми вміли розпізнавати і виконувати Його святу і безпомилкову волю. Бажаю благословенних і радісних різдвяних свят та щедрого в благодать здоров'я та душевний спокій нового 2021 року. Бажаю мирного неба над нашою країною, якнайшвидшого закінчення пандемії і сповнених любові та Божої благодаті спокійних днів у наших родинах. Христос рождається, славімо Його!